Я боюсь того, що зараз у нас показник летальності, за офіційними даними, перевищує 100%. Тобто у нас помирає більше, ніж виздоровлює. Оце найгірше. І цей показник, він щодня змінюється в гіршу сторону. Неправда. Летальність хвороби – це співвідношення кількості померлих до кількості хворих, а не кількості померлих до тих, хто одужав. Тому летальність не може перевищувати 100%. За останні 6 років у нас доля долга в внутрішньому валовому продукті виросла з 40% до 50%. І зараз ми розуміємо, це вже найвисочайша границя державного долга для всіх європейських країн, що, ну, в принципі, несе загрозу національної безпеки. Неправда. З 2013 по 2016 рік відношення державного боргу України до ВВП зросло із 40% до 80%. І на кінець 2019 року знизилося до 50%. І це не найбільший показник у Європі. Більше, наприклад, у Греції, Італії, Португалії, Бельгії, Франції, Великобританії та Німеччині. Він каже, що Міжнародний валютний фонд може дати Україні кредит 8 мільярдів доларів в цьому році. Кредит, який треба буде вертати. І цей кредит 8 мільярдів ми повернемо Міжнародному валютному фонду іншим кредиторам як борги. Тобто вернемо 10 мільярдів, взявши 8. Слухайте, в чому логіка? Маніпуляція. Коли ви берете кредит у банку, його потрібно повертати. Так само і з МВФ. Різниця лише у тому, що якщо держава не буде повертати кредити, то настане серйозна криза, що торкнеться кожного українця. Тому новий кредит МВФ, який набагато дешевший, ніж звичайний кредит, це спосіб утримати економіку та добробут людей.